Вітаю, шановні телеглядачі! Вітаю! З нами в гостях знову Фелікс, і ми також готові приступати до вивчення дуже багатьох цікавих фактів, про цікавих тварин, про цікаві речі і тому подібне. Так, Фелікс? Так. Так, Фелікс, а тепер скажи, будь ласка, чи відомі тобі такі тварини, як верблюди? Так. Що ти про них знаєш, можливо? Що вони горбаті і зберігають багато води. У них два великі горби, так. Які де, власне? Я їх видав в зоопарки. Їх дуже багато в зоопарках, так, звичайно. А скажи, а це де вони мешкають? Це був найстарий зоопарк України. Це, так, да, це згідно. Дуже багато зоопарків, ну не дуже багато, але є такі зоопарки, де можна побачити верблюдів. А чи знаєш ти, де верблюди мешкають на природі, у відкритому просторі? Адже зоопарки так, це... Так, в пустині. В пустелях. І, звичайно, як ти думаєш, для чого їм ці два горби? І... Щоб зберігати собі воду, коли їм дуже жарко. Ага, чи знаєш ти, наскільки їм вистачає цієї води у горбах? На декілька днів, напевно, так. Або навіть більше, так? Оскільки без їжі як тварини, так і люди можуть обходитися трішки довше, а без води, власне кажучи, дуже таки так. Там сложно. Тяжко, так, і декілька днів треба помучитися без води, так. Власне. Так. Ну, а зараз ми пропонуємо вам цікаву рубрику англійського відеословничка, де розповімо про верблюдів. Привіт, хлопчики та дівчатка! Якщо я у вас запитаю, яких тварин пустель ви знаєте, гадаю, що одразу ви відповісте, що це верблюд. Тому сьогодні під час нашого відеословника дізнаємося про цю тваринку більше. Отже, верблюд англійською буде camel. Горб у camel не зберігає воду. У ньому накопичується жир, що допомагає знизити високу температуру всієї іншої частини тіла. Тварини. Вони також отримують вологу з зелених рослин, що дозволяє обходитися без пиття впродовж 2 тижнів. Хутро camel відбиває сонячне світло і захищає тіло від високої температури пустелі. Одна з оборонних здібностей camel – це полювання. Це плювання. Завдяки ньому camel відбивається від своїх недругів. Camel здатний перетнути величезну пустелю, переносячи на своїх горбах важкий вантаж і пасажирів. На сьогодні в нас це. До наступних зустрічей. Бай-бай! Ось такі цікаві факти про верблюда ми дізналися, так? Так. Тобі подобаються взагалі верблюди? Чи вони якісь негарні, чи як? Бо дуже багато дітлахів, до речі, я запитувала, їм не подобаються ці тваринки. А тобі як? Мені подобається. А ти б хотів покататися на верблюді? Так. Не боїшся верблюдів? Ні. А на конячках ти катався? Ні. Ну, тоді в тебе ще все попереду, і верблюди, і конячки. А зараз хотіла з тобою поговорити про таку тему. Чи знаєш ти, що в кінці жовтня є таке свято, як Хеллоуін? Так. І чи відомо тобі, який його символ? Так. Який овоч? Так, гарбуз. Овоч, саме гарбуз, так, являється символом це Хеллоуін. Це вирізаний сестра Шилл. Так, це такий, власне, гарбуз, у якому вирізається така от мордочка страхітлива, туди вставляється свічка, яка підсвічує цю, власне, цей гарбуз, і це виглядає дуже таки жахливо. Тобі, до речі, такі свята страшні чи не страшні? Ні. Хеллоуін? Не боїшся? Ні. А сам колись брав участь у проведенні таких свят? Ні. А хотілося б? Так. Ну, тоді я тобі говорю, що в кінці цього місяця, жовтня, відбувається таке свято Хеллоуіну, яке дуже таки поширене в Америці. Ну, можливо, і в нас скоро буде поширене, так? Так. А чи знаєш ти взагалі щось про гарбуз? Ну, тобі мама готувала, можливо, запікала так, гарбуз? Так. Розкажи, ну, будь ласка, що це, як, смачно, не смачно? Так, смачно. Ми з братом вирізали, мама його запекла, у духовці, так, запікали? Так, який ми ділили з братом.
І як тобі, до речі, сподобався гарбуз? Так. Дуже смачний, так? Так. Нічим не гірший, ніж якісь там інші солодощі, шоколад, так, наприклад. Так, це гарбуз також, так, да, він і без всяких різних там добавок так. хімічних, і корисний для зубів, так. і для організму в цілому. Ну, а зараз ми пропонуємо з Феліксом вам переглянути цікаві факти про гарбуз. Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні розповім вам дещо незвичайне. Лише уявіть собі, гарбуз насправді ягода. По-перше, найбільша з усіх, по-друге, із соковитим м'якушем і великою кількістю зернят. Деякі види цієї рослини можуть сягати величезних розмірів та мати вагу близько 100 кілограмів. Гарбуз – це дуже корисний плід. З нього можна приготувати чимало різних страв. Найвідоміша – це, звісно, гарбузова каша. А ще цю велику ягоду використовують в медицині. З її насіння роблять цілющі ліки. На сьогодні в мене все. Та наступного разу продовжу розповідати вам про чудовий і особливий гарбуз. Ось такі цікаві факти про гарбуз. Ну, як нам відомо, що гарбуз полюбляють не тільки люди, але й тварини. Тобі це, до речі, відомо? Так. Що тобі саме відомо? Тварини їдять гарбуз так. також, так? Так. І це дуже корисний овоч, і тож дуже багато вітамінів у ньому так. міститься. А ти сам взагалі полюбляєш гарбуз? Їв, то ти так. їв, а тобі він подобається? Так. І взагалі будеш надалі його їсти? Так. Ну, це добре, бо багато дітей також не полюбляє гарбуз у будь-якому вигляді, тож і гарбузову кашу не люблять. А ти, до речі, куштував гарбузову кашу? Ні. Ні разу не куштував гарбузову кашу. Ну, то добре. Ну, а зараз хотілося поговорити про цуциків. І я знаю, що ти полюбляєш цуциків. Так. І чи знаєш ти щось про таких цуциків, як добермани? Ні. І ні разу не бачив цих цуциків ніде? Ні. А ти знаєш, вони дуже злі, напевно. Як ти вважаєш, злі чи добрі? Добрі. Добрі доберманчики? Ну, то мені самої цікаво, які це цуцики, злі чи добрі, чи, можливо, вони взагалі лагідні песики. Тож, пропоную перейти до наступної рубрики про доберманчиків і подивитися, що це за цуцики. Малеча, а зараз не втікайте від екранів та зовсім не лякайтесь, адже цей пес, хоча й виглядає дуже грізним, та все ж не скривдить нікого, хто його не зачіпатиме. Собаки породи доберман розумні, хоробрі, гордовиті. Здається, їх слід кликати не інакше, як ваша величність. Зважаючи на силу та міць, ця собака – хороший помічник і справжній охоронець. Завдяки ж своїй відданості вона може стати прекрасним другом. Добермани чудово допомагають поліцейським. За допомогою свого чутливого носика їм вдається знайти будь-що і будь-де. Якщо ви коли-небудь чули, що у добермана поганий характер, не вірте. Насправді це сміливі й дружелюбні собаки. Вони чудово відрізняють добре від поганого. Можуть, однак, бути трохи хитруватими. Завдяки витривалості, кмітливості та відданості своєму власникові, добермани не просто класні домашні улюбленці, а й справжні друзі для своїх господарів. Не дивуйтесь, але вони також дуже грайливі та енергійні. Тому, якщо не гуляти з ними достатньо довго або лишити вдома на самоті, вони можуть перевернути все шкереберть. Друзі, не забувайте, що всі домашні песики, навіть такі грізні на вигляд, неймовірно радіють вашій увазі та піклуванню. Ось такі, власне кажучи, доберманчики. Я і не думала, що вони такі прикольні, да? Так. А до речі, скажи, у твоїх знайомих, у когось, у друзів, можливо, є схожі тварини, можливо, навіть такі самі добермани? Ні. Ні в кого немає, не бачив ти, так? Ні. Тільки у моєго брата двоюродного. У твого двоюродного брата доберманчик? Так. І як, до речі? Ну, красивий він. І такий приємний. Він любить дуже, ну, обніматися.
Ну, бачиш, лагідні цуцики, дійсно таки добермани, хоч і така назва більш така, знаєш, таких букв складається, злих букв, так, такі гучні звуки, але добермани, вони досить такі лагідні та ніжні цуцики. Так. Ну, а на сьогодні ми вам пропонуємо переглянути мультфільм, та ми з Феліксом з вами прощаємося. Бувайте!